Впевненими кроками вихованці ЗОШ номер 10 раз за разом долають суперників у шкільному турнірі на Кубок міського голови та НФК «Ураган». Наразі команда міцно закріпилась вгорі турнірної таблиці Золотої ліги із 100% показником перемог. Цієї суботи хлопчакам довелось зійтись на паркеті з командою з 24-ї школи. Хоча матч був непростим, кажуть юні спортсмени, їм вдалося вибороти чергову перемогу з рахунком 5-1. Ця гра була цікава тим, що школу. Найбільше запам'ятався в другому таймі четвертий гол, коли Романюк Мирослав гарно пробив кут і дуже гарна комбінація вийшла. Проте це не єдині здобутки футзалістів. Буквально днями вони відстояли звання найкращих Кубку України. Капітан команди розповідає, на всеукраїнському рівні грати набагато важче. Команди були дуже серйозні, з ними було важко грати, але ми грали інтересно дуже, і грали теж на команду, і виграли цей турнір. Півфінал був дуже важкий, ми програвали 3-0, потім були 5-3, і нам забили на останніх хвилинах 2 гола, і по пенальках ми виграли. А от шкільний турнір досяг екватору. Суботні матчі повернули на майданчик команди після різдвяних канікул. Менеджер турніру Андрій Червінський каже, практично в кожній лізі є найбільш результативні гравці. Особистий рахунок декого сягає вже майже 20 забитих м'ячів. В золотій лізі велику кількість забитих голів мають Ткачук Сергій та Романюк Мирослав. В бронзовій лізі два представники школи Пасічнянської – це Хаврона Віталій та Кучера Сергій. А в срібній лізі там приблизно однакова кількість забитих голів. Наразі всіх команд залишилось ще 6 турів для покращення своїх позицій у турнірній таблиці. Наступні матчі відбудуться у суботу, 2 лютого. Максим Вепрек, Сергій Попович, телеканал 402.